Українська вишиванка оберіг, національна гордість, а тепер ще й сенсація у світі моди. Цьогоріч українські мотиви помітили у весняній колекції «Валентино», а біблія моди, американське видання Vogue, назвало вишиванку одним з головних трендів сезону. Тепер, після усіх випробувань, які випали на долю українців, застосування українських мотивів одязі не просто данина моді, а своєрідна, об'єднуюча ідея. У давнину українці ставились до вишиванки як до святині. У вишиваному вбранні йшли до шлюбу. Його передавали з покоління в покоління та берегли як сімейну реліквію. Викладачка гуманітарно-педагогічної академії Оксана Драган родом з Коломиї. Розповідає, в її родині вишиванка завжди була чимось значно більшим, аніж просто гарним вбранням. Вишиванка для мене – це… Ну, воно питалося з молоком матері, бо я від маленької, скільки пам'ятаю себе, завжди було в вишиваночці, особливо на свята. Моє весілля також, всі дружки, ми з чоловіком були в вишитому вбранні, наші батьки. А ще пані Оксана зізнається, дуже приємно, що зараз і на Хмельниччині побачити людину у вишиваному вбранні уже не дивина. Ще 5 років тому не особливо була мода на вишиванки, саме власне в Хмельницькому. І коли ми йшли в неділю в церкви, ми часто одягаємо свої вишиванки. На нас так дивилися трошки на подільських вулицях, так трошки, що ж це вони такі нарядні. А зараз, слава Богу, особливо події, які сталися в країні, якось вони спонукають до того, щоб відроджувати національне. І зараз це вже не дивина бачити людину навіть будень-день у вишиванці. Борщівська, Буковинська, Подільська – кожен регіон України має свої унікальні техніки вишивки та неповторні елементи. Кожного етнографічного регіону є свої, навіть в кожному селі, навіть в сусідніх селах є свої традиції та звичаї. Раніше навіть могли знати сорочку, яка майстриня саме вишивала в селі. Для подільської вишивки найбільш характерні чорний та червоний кольори, а ще символи обереги сварги. У мене вишиванок багато є, але це подільська низ, тут бачите, сварги, все таке дуже символічно, і це, ну, вишиванка, можна сказати, навіть як оберіг. Хоч вона і чорними кольорами вишита, але я її теж дуже люблю. Чорне – то не тільки печаль, то чорне – це наша земля. Цей елемент називається сварги, це як модель навіть Всесвіту. А ось унікальний експонат в музеї гуманітарно-педагогічної академії – буковинська вишиванка кінця 19 століття, оздоблена бісером. Пані Галина розповідає, це вбрання ледь не вивезли за кордон. Ця сорочка шита повністю, без машинки, вручну, кожна деталька, але настільки дрібнюсінько і настільки тонка ця робота, що от, ну, дивуєшся, як людина раніше могла при свічці вишивати такі шедеври. В четвер, 21 травня, Україна святкуватиме День вишиванки. Хмельницький доєднається до всеукраїнського флешмобу. На нашому Майдані Незалежності організують рекордний за кількістю учасників хоровод людей у вишитому вбранні. Долучитись до акції закликають усіх охочих.